одна з цілей цього фестивалю – привернути увагу до роботи нашого муніципального театру «Кукол», театру «Ляльок», перепрошую, який дійсно має багато нагород, який має великий потенціал, але ж до цього дня знаходиться на периферійному районі, має дуже скрутні можливості, ми робимо все можливе для того, щоб вже найближчим часом цей театр, справжня візитівка нашого міста, запрацював десь у, може, одному з центральних парків міста чи в якої, в якійсь центральній будівлі, в центральній частині. Це розглядається? Звичайно, ми цілеспрямовано працюємо з цього питання. Я думаю, що вже найближчим часом ви про це дізнаєтесь.